Розритий вернісаж. Сьогодні о 3-й годині ночі трактор розкопав яму посеред ринку розміром у 3 торгівельні намети. Коли охорона почала з'ясовувати, в чому справа, трактор одразу поїхав з місця. Вже вранці торговці перейшли на своє робоче місце, викликали патрульних та написали заяву. Продавці ринку називають нічний візит рейдерським захопленням та вимагають пояснень. Камера відеоспостереження на вернісажі виявилася неробочою. Шукати винних тепер будуть правоохоронці, які від коментарів сьогодні відмовилися. До мого місця дійшли, моє місце не зачепили, але я так думаю, що якби їх не злякали, вони би дорили до кінця ряду. Ми так розуміємо, що це є просто рейдерське захоплення території міста. Дуже багато людей залишиться без роботи на цей час. І як нам прожити? Податок ми сплачуємо, так що ми вправі знати, де на якому місці ми працюємо і що тут буде робитися.